У неділю Варшаву вкотре заполонили так звані чорні протести. Тисячі представниць загальнопольського страйку жінок вийшли на вулиці столиці з вимогою скасувати рішення Конституційного суду проти заборони абортів. Чим закінчились протести і як поводили себе правоохоронці? Далі в сюжеті. Із плакатами «Ми йдемо до свободи», «Геть владу лордів» та «Не чіпайте жінок» тисячі поляків вийшли на черговий протест проти заборони абортів. Організаторками масових мітингів є представниці загальнопольського страйку жінок. Також до мітингу доєднались представники ЛГБТ-спільноти та небайдужі поляки. Без оголошення надзвичайного стану країна фактично ввела воєнний стан і веде війну з усім світом. Після опівдня протестувальники зібралися в центрі Варшави з банерами, біло-червоними та веселковими прапорами Європейського Союзу. Мітингарі мали на меті дійти від центру міста до будинку, де живе лідер правлячої партії Ярослав Качинський. Для того, аби не привертати великої уваги правоохоронних органів та не порушувати карантинних обмежень, учасники акції назвали її випадковою прогулянкою. Проте у ході мітингу все-таки виникло кілька сутичок з поліцейськими. Правоохоронці створювали живу стіну на шляху до будинку Качинського, через що маршрут увесь час доводилося змінювати. Вуз поліційний оздоблений плакатом страйку. Мітинги у Польщі тривають ще від 22 жовтня. Тоді Конституційний суд країни визнав, що переривання вагітності є неконституційним навіть тоді, коли у плода виявили невиліковну хворобу. Дозволити аборт суд вирішив лише у разі зґвалтування, інцесту або ж для захисту життя матері. Представниці загальнопольського страйку жінок переконані, що таке рішення може збільшити кількість підпільних абортів, що створить загрозу для життя і здоров'я тисяч жінок. Паралельно з акціями протесту проти заборони абортів тривали й мітинги приватних підприємців. Вони вимагали усунення влади лордів. Усі страйки цієї неділі були також присвячені особливій річниці. 39 років тому в Польщі було оголошено воєнний стан. Тоді поліція проявила особливу жорстокість. Цього дня ми у всьому світі особливо пам'ятаємо жертв насильства в міліції, тому що ми ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо того, що вони нам роблять. Через масові протести уряд Польщі відклав запровадження заборони на аборт на невизначений термін. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».